На Волині проведуть фестиваль, присвячений Лесі Українці. Лісову пісню проводять ще з 2001 року. Мета – привернути увагу до місць, де була видатна поетеса та які надихали на написання найвідомішої в її доробку драми. Міжнародний поетично-мистецький фестиваль цього року змінить локацію та виїде за межі Ковельського району. Треба було трошки змінити якось курс фестивалю, тому що він застоявся на одному місці, затанцювався, так би мовити, в одному лісі. І треба розширяти горизонти. Звичайно, що просто допомогла Луцька міська рада, яка частину фінансування взяла на себе. І завдяки цьому фестиваль став можливим саме в Луцьку. Фестиваль розпочнеться 6 вересня. Саме цього дня до Луцька з'їдуться гості, а це письменники з України, Білорусі, Польщі, Болгарії, Чехії. На них увечері в обласному театрі «Ляльок» чекає вистава «Лісова пісня». Наступного дня – екскурсія старою частиною міста. Урочисте відкриття дійства відбудеться о півдні біля пам'ятника поетки. Цього дня для учасників – лекції від делегацій, творчі вечори. 8 вересня літератори відвідають музей-садибу Косачів в Колодяжному та музей Лесі Українки в урочищі Нечимне. Завершиться Ковельський день концертом за участю місцевих фольклорних колективів. Урочисте закриття міжнародного поетично-мистецького фестивалю відбудеться на театральному майдані обласного центру.